Компактне стильне цифрове піаніно Artesia PA88H – чудовий подарунок всім шанувальникам справжньої фортепіанної музики. PA88H – це вдале поєднання нового потужного процесора, що дозволяє досягти глибокого об'ємного звучання, і оновленої клавіатури, що реагує на зміну сили натискання. Портативність ніколи ще не звучала так добре. Зважена молоточкова клавіатура створює відчуття дотику акустичного фортепіано до ваших пальців. Вдосконалений дизайн з природним акустичним балансом забезпечує динамічний відгук і плавне відтворення, а 5 різних налаштувань швидкості торкання задовольняють будь-який стиль практики або виконання. PA88H пропонує тришарове семплювання гранд-піано з акустичним процесінгом Супросаунд. Artesia записували акустичний інструмент, зафіксувавши його глибину, вираз та сутність самого інструменту. Artesia додала додаткові зразки стереофонічних інструментів 3D, які забезпечують природне звучання для практики і виконання. PA88H має в цілому 16 різних інструментальних голосів для гри. Він також має налаштувальні ефекти, такі як цифрова реверберація і хорус. Artesia PA88H має компактний корпус з динамічною системою стереозвуку, USB MIDI з'єднання та інші вбудовані функції продуктивності. PA88H підтримує клас USB з'єднання, що дозволяє взаємодіяти з музичними програмами, навчальним програмним забезпеченням і інтеграцією DAW. PA88H також має лінійний вихід, вихід для навушників і роз'єм для педалі сустейну, яка додається у комплекті. Придбати цю та інші моделі цифрових піаніно Artesia ви можете у місті Київ за адресою вулиця Солом'янська, 5 та у місті Одеса, торгівельний центр «Новий Привоз».